Спеціальний прокурор Роберт Мюллер висунув обвинувачення 13 російським громадянам і трьом компаніям з Російської Федерації. Стверджують, що вони втрутились в американські вибори президента 2016 року. Про це 16 лютого заявив заступник міністра юстиції США. A grand jury in the District of Columbia. Велике журі присяжних в окрузі Колумбія сьогодні ухвалило звинувачення, висунуте офісом спеціального прокурора. За документом, 13 громадян та 3 компанії вчинили федеральний злочин, намагаючись втрутитись у політичну систему Сполучених Штатів, зокрема й у вибори 2016 року. Також зазначається, що обвинувачені хотіли розв'язати, як вони самі кажуть, інформаційну війну проти Сполучених Штатів для того, щоб штучно створити атмосферу недовіри до кандидатів та політичної системи загалом. Згідно даних, 12 людей у різний час працювали на компанію Агентство інтернет-досліджень, розташовану в Санкт-Петербурзі. Їх фінансував Євгеній Пригожин через компанії «Конкорд Менеджмент» та «Конкорд Кейтерінг», а також чимало дочірніх та підставних компаній. Американське слідство вважає, що вони використовували фальшивих осіб та соціальні мережі, а також влаштовували політичні мітинги та спілкувалися з небажаними особами, пов'язаними з виборчою кампанією Трампа. В рамках операції росіяни очорнювали суперників Дональда Трампа, Теда Круза і Марко Рубіо під час праймеріз республіканської партії, йдеться в обвинувальному висновку. 10 лютого 2016 року обвинувачуваним росіянам було доручено використовувати будь-яку можливість критикувати Хіларі Клінтон та інших, крім Берні Сандерса і Дональда Трампа. В офісі спецпрокурора Мюллера заявили, що жодна зі згаданих осіб не перебуває під вартою.